Шановні колеги, шановні присутні, ну, ми всі розуміємо, що програма уряду – це дорожня карта на наступні 5 років. Ну, скажімо так, тест на профпригодність даного уряду виконати ті передвиборчі обіцянки перед довірчивими виборцями. Це головна біль цього уряду, як тепер все те, що наобіцяла монокоаліція, виконати та вжити в життя, внести в життя людей. Сьогодні люди для нас, для кожного ставлять головні питання. Що буде з миром? Що буде з тарифами, з пенсіями, соціальним захистом? Які будуть соціальні стандарти? Що буде з робочими місцями? Як зараз виплатити борги по заробітним платам? Та які будуть заробітні плати в нашій країні? Ну, а підприємці ще ставлять питання, навіщо уряд знищує малий та середній бізнес, працюючий на упрощеній системі оподаткування. Ми всі очікували побачити чіткий план дій, завдання, виконання, ключові показники ефективності і роботи уряду. Що ми побачили? Ми побачили трактат про те, що ми за все хороше проти всього плохого. Хочеться вірити. Але ж, на жаль, немає жодних підстав, тому що, ну, вибачте, коли я відкриваю 26-ту сторінку програми та читаю, майбутні пенсіонери мають знати, що треба робити, аби забезпечити власну старість, а держава має забезпечувати достатнє інформування. Ну, ви що, жартуєте? Та ви не інформування повинні забезпечувати, а ви повинні забезпечувати сьогодні ту пенсію, яку люди себе заробили. Ви повинні сьогодні захистити пенсійний фонд від банкрутства. Ви сьогодні повинні мобілізувати всі ресурси для того, щоб те, що ви назвали це чоловікоцентричним програмою уряду, стало дійсно для людини в нашій країні, для людини, яка відпрацювала все життя, для людини, яка сьогодні працює, для людини, яка потребує соціального захисту. Це не програма обіцянок, це програма виконання вже даних обіцянок. А ви нам що розповідаєте? 15% від доходу родини буде ЖКХ. Добре, але ви в бюджеті зменшуєте виплати на субсидії. Ви нам розповідаєте про енергонезалежність. Ну, при цьому зараз продовжується знущання над шахтарями. У нас залишилось 33 державних шахти, 8 вже не працює. В наступному році такими кроками залишиться 5 державних шахт, 3 місяці борги по зарплатам шахтарів і все так далі в кожному напрямку. Шановні, ну, нам дуже хочеться бути конструктивними. Нам дуже хочеться підтримати... 10 секунд, будь ласка. Хочеться підтримати програму ефективного уряду. Але ж, на жаль, для цього треба зробити програму, яка б об'єднала сьогодні в країні професіоналів. Дякуємо. Будь ласка, наступний народний депутат.